Лідер радикальної партії Олег Ляшко розповів, що минулого тижня відвідав ряд областей. Каже, люди збентежені, що ціни на молоко зростають, а корів масово вирізають. Я хочу, щоб ви, як прем'єр-міністр, повідомили, яка урядова політика спрямована на відновлення поголів'я великої рогатої худоби в Україні. Після Гітлера корів було більше, ніж сьогодні в Україні. У 47-му році 2 мільйони корів, сьогодні 1 800 000. Більше того, дотації від уряду не доходять до фермерів. Кошти отримують латифундисти. Я хочу, щоб ви розказали українським селянам, що ви зробите для того, щоб була нормальна ціна на молоко, і що ви робите для того, щоб відродити корів у селі. Скоро діти наші корів будуть, як динозаврів, в музеях скелети дивитися. Коли в українському селі появиться, відновиться українська чорноряба корова, чи будь-яка інша корова. Також народний депутат нагадав голові уряду про вимогу радикальної партії повернути газорозподільні мережі у власність держави. Олігархи Фірташ, Льовочкін і Бойко користуються безплатно газорозподільчими мережами, побудовані за державний рахунок, за рахунок коштів українських людей по селах. Безплатно їм уряд Азарова передав, і сьогодні при вашому уряді вони продовжують цими мережами користуватися безплатно, а українці платять мільярди на фінансування олігархів. Коли уряд Гройсмана поверне в державне управління газорозподільчі мережі, і щоб доходи від їх експлуатації йшли до бюджету і працювали на українців, а не на олігархів.